Председатель руської матки Дюра Папуга з нагоди 25 річниці її існування привітав гостів і наголошував, що руська матка 28 декабря того року наповнює 25 років таємної роботи і 70 років від її першого основання, і що є основана у часі, коли за свій ідентитет руснаці мусили знову почати боротися на найозбільніший спосіб. Руська матка у Швеції признана, популярна, почитована, уважена, що у Швеції русини Rusnaci Lemki kopiraju priklad jaki mi imali u Staroj Jugoslaviji, jaki imame njeska u Srbiji, co se otika pravog u školstve, u kulturi, u informovanju i u hasnovanju jazika i pisma. I u nas už počinaju problemi i na drugim boku da jaki, ali iste vše zme priklad za hertih svitskih drugih. У культурно-уметницькій програмі участвували Марія Дорошки, Любіцаня Ради, Кристина Афіч, котру Натан Буркох проводзели Павле Рац і Жарко Стоїч і хлопська шпівацька група Керестурського дома культури. З нагоди ювілея уручені подзекування органом, організацією і установом, а тиж і припознання найактивнішим поєдинцом. На святочності присутствували председатель вивершного відбору Національного совіту руснаців Желько Ковач, начальник общинської управи Шид Ромко Папуга, председатель Буньєвської матки Іван Седлак, председателька матки словацької Катерина Мелегова Мелихова, котрі наголошили значення матків за очування національного ідентитета язика і культури одного народа, лєбо національної меншини, і повінчували ювілей.